Випадки захворювання на коронавірус у Дніпрі за останній місяць зросли втричі. У міськраді пов'язують це із початком навчального року у вишах. Говорять, до Дніпра студенти приїхали з різних зон, в тому числі помаранчевих та червоних. Тож ймовірність того, що вони могли привести інфекцію, велика. Крім того, говорять в профільному департаменті, в студентських гуртожитках не дотримуються карантинних обмежень. Вони носять маски, не обрабатують приміщення. Продолжают учебный процесс. И хочу напомнить о том, что Днепровская Мясская Рада на последнем ТБНС, который прошел в понедельник, рекомендовала высшим учебным заведениям перейти на дистанционную форму обучения. Знімальна група відкритого рушила у рейд, аби перевірити, яка ситуація з захворюваністю та як у гуртожитках місцевих вишів дотримуються протиепідемічних правил. У чотирьох гуртожитках університету митної справи та фінансів мешкають 1500 студентів. Двоє захворіли на COVID-19, кажуть у ректораті, а пізніше виявили недугу іще в шістьох студентів, які там не проживали. Загалом на сьогодні у виші 8 студентів та 2 викладачі хворі на COVID. На самоізоляції та дистанційному навчанні зараз 19 груп. Інші продовжують науку. Студенти кажуть, правил додержуються та не панікують. Безперечно, деякі занепокоєння є серед студентів, адже ніхто не стикався раніше з такими заболіваннями і такої епідемічної ситуації в Україні не було. Хоча сказати, щоб це була паніка, я не можу. У нас в університеті теж придерживаються определених правил, там це той же температурний скринінг, на переменах ми носимо маски, постійно там антисептики, плюс ми стараємося як можна чаще робити влажні уборки. Ректор університету говорить, якщо місто потрапить до червоної карантинної зони, виш запровадить онлайн-навчання, але гуртожитки закрити не можуть. Виселяти студентів не мають права. Є інструктивний лист Міністерства освіти і науки України, в якому керівникам вищих закладів освіти, закладів вищої освіти забороняється виселення студентів із гуртожитків і забороняється навіть рекомендувати виселятися із гуртожитків. Тих, кого нема куди просто виселяти, ми не можемо виселити їх на вулицю. Це діти-сироти, які проживають в гуртожитках, та інші категорії, яким просто нема куди подітися. Зовсім немає хворих на коронавірусну інфекцію у гуртожитках Дніпровської політехніки, відзначає керівництво вишу. Зараз там мешкають 340 студентів. В кожній кімнаті по 3 людини. Гуртожиток забезпечений усім необхідним для дезінфекції та захисту. На вході розміщені санітайзери, а всім, хто входить до будівлі, роблять температурний скринінг. За чітким графіком проводять і вологе прибирання приміщень. І вони насправді самі мають визначати, мають право визначати, чи їм залишатися, чи їхати додому. Більше того, ну не секрет, що деяка частина студентів наразі працює, і вони змушені тут залишатися, щоб заробляти собі на хліб. Кожні 3 години обрабатуються поверхності ручки, ручки кранів, ну всі, з якими контактують людьми. Маски видаються у нас на вахті в свободному доступі будь-якому бажаючому. В кімнатах студенти по своєму собственному бажанню обрабатують. COVID стрімко шириться Дніпропетровщиною, і обласний центр сьогодні серед лідерів по кількості нових хворих щодня. Тому медики вкотре радять берегтися і дотримуватися елементарних правил безпеки, уникати місць масового скупчення людей, носити маски, користуватися санітайзерами та тримати дистанцію. Альона Гребельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».